Сміттєва проблема актуальна як в Україні, так і в цілому світі. Борються з нею по-різному. Проте найбезпечнішим способом її вирішення є сортування побутових відходів. Є три основні аспекти в сортуванні сміття. Економічний – це тоді, коли ми більшу частину всього побутового сміття можемо переробити. Культурний аспект – це сортування, це є культура, від якої залежить наше майбутнє. І третій аспект – це, звичайно, екологія. Від екології залежить багато. Всі ми бачимо, що сміттєзвалищ стихійних, пластик, бутилки сортувати нікуди, вивозиться на полігон. Наразі в нашій області немає жодного підприємства, яке би здійснювало переробку побутових відходів. Та й сортувати сміття краяни не звикли. Адже не всюди у місті сміттєві баки передбачають таку можливість, а головне – вимогу. Тому за ініціативи місцевого підприємця днями у місті почали встановлювати експериментальні сміттєві корзини, в які можна викидати пластик та скло, яке в подальшому піддасться переробці. Ми хочемо очистити наше місце. Завжди приємно ходити, коли місто чисте, не валяються бутилки будь-де. Якщо скло та пластик потраплятиме на сміттєпереробний завод, а не на сміттєзвалище, то й стан екології у нас суттєво зміниться, переконані мукачівці. У нас в Мукачеві всі знають, що на 115 тисяч населення, це досить велика територіальна громада, получається, що норми викиду мусора на одного чоловіка порядка до 3 кубів у рік. Це близько 350 тисяч кубів на всю територіальну громаду. Із них 30% припадає на склопластик. Це матеріали, які період розпаду цих матеріалів не менше тисячі років. Получається, що 100 тисяч кубів кожен рік іде на свалку, які перешаровуються з органічним сміттям і не розкладаються, затримують розклад обичного органічного сміття. Культура сортування сміття стрімко набуває популярності в цивілізованому світі, адже це дієвий спосіб зберегти екологію та стан навколишнього середовища для наших нащадків. В даних контейнерах представлено скло, пластик разом, тому що це пробні контейнери. Ми будемо бачити, як воно все піде. В принципі, спектр контейнерів є великий, пана Сергія, більший, менший на метал, на скло, віддільно пластик, картон. Встановлюють експериментальні сміттєві баки у Мукачеві перед святами не випадково. Адже саме після святкувань смітники найактивніше наповнюються побутовими відходами.